тепле. Так і це... Спить під двома ковдрами та опалює квартиру електрообігрівачами. Юрій Замула – житель будинку на вулиці Гоголя, 163А. Чоловік каже, в його квартирі і досі немає опалення, хоча по всьому будинку його подали ще місяць тому. Причина, що нема опалення, мешканка на п'ятому поверсі виїхала і немає, хто повітря спустив. Чоловік розповідає, схожа ситуація була і торік, тож вже не вперше з проблемою звертаються до керуючої компанії. Втім, реакції жодної. Цьогоріч викликали комісію, аби ті переконались, що в квартирі опалення відсутнє. 12 грудня прийшла комісія, дочекалися, зробили обстеження, склали акт і все. Ну, правда, 13 числа на кухні і в спальні якби потепліли батарейки, а тут в двох кімнатах так і залишилось. Костянтин Попов мешкає на першому поверсі цього ж під'їзду. Каже, через постійний холод в квартирі разом із дружиною захворіли. Нині ж приміщення опалюють обігрівачами. Вже тому, що як не одягайся, ну все рівно сквозняки і так далі, це все те саме. От. Користуємось опальними приборами. Прибори тут більше 1 кВт не можна включати. Стара проводка, от, і через це температура десь так 14-15. Значить, я підрахував за опальний сезон 1450 гривень за опальний сезон. Це початок опального сезону. Ой, бачите, в мене стоїть на 30, я ставлю. Це там 30, а тут, якщо, ну, 22, може бути. За словами Костянтина Попова, якщо керуюча компанія не має доступу до квартири на п'ятому поверсі, спустити воду та випустити повітря з труб можна і у підвалі. Внизу спеціально зроблені крани для того, щоб пропускати, проганяти воду. Воду зливають не через кран на вихід, на злив, а зливають прямо в підвал. Підвали багато води зібралося гарячої. От кожен раз вони зливають прямо під ноги, і ця вода стоїть аж місяцями. Прес-секретарка керуючої компанії «Місто для людей» Валерія Ситник каже, на цьому будинку їхні слюсарі цього тижня працювали тричі. Та через низьку температуру теплоносія видавити повітря важче. Взагалі, такий спосіб ліквідації повітряної пробки – це крайня міра. Він використовується, коли іншого вибору немає. Вертикальні трубопроводи, які в народі називають стояки, вони окремі на кожну кімнату. Слюсарі знову провели всі необхідні процедури для того, щоб видалити повітряні пробки, успішно виконали цю роботу на декількох вертикальних трубопроводах. Але за деякими ще залишилася ця проблема, будуть працювати і надалі. Карина Галунова, Данила Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя. Там зовсім.